Для гарного настрою у нас є для вас купа подарунків, до речі. І оскільки ми вже про фізичні вправи зранку згадали, граблів, якщо у вас немає і немає взагалі жодного іншого шансу помедитувати, знаєте, є купа інших альтернативних способів зайняти своє тіло для того, щоб звільнити, так би мовити, голову. Можна ходити в тренажерну залу, на кросфіт, на групові заняття, в спортивний клуб «Тонус». І для того, щоб отримати цей сертифікат, вам треба усього-навсього зателефонувати нам за номером 213-46-24 і з нами пограти. Сьогодні, до речі, будемо грати з любителями кіно, тому що є у нас для цього привід. Привід ще який, і як тільки ми приймемо телефонний дзвінок, ми розкажемо, в чому полягає сутність. Отже, хотіла сказати про те, що ми дуже чекаємо, але все вже, є дзвінок. Алло, доброго ранку. Алло. Добрий ранок. Як вас звати? Ольга. Ольга, я чую по голосу, що ви ще не зовсім прокинулися, будемо це виправляти. Отже, ми пропонуємо вам зараз поглянути на екран та вгадати, кому належать очі. Очі зірок сьогодні будемо показувати. Трохи згодом. Трошечки пізніше. А про привід, який я говорила, я це мала на увазі, що у нас сьогодні 27 числа день народження улюбленого актора, нашого режисера Миколи Караченцова, актора театру та кіно. Пам'ятаєте такого? Знаю, так. Ну, от бачите, ми прямо за голосом зрозуміли, що ви знаєте, що це за актор. Давайте згадаємо з вами його найкращі ролі, найкращі фільми. Переконана, що вам це вдасться. Отже, увага на екран. Як ви гадаєте, це кадр з якого фільму? Ну, я знаю його фільм «Дюна на Я-8». І це абсолютно правильна відповідь. Шикарний старт, давайте далі. А це чоловік з бульвара Капуцина. Правильна відповідь. Ви блискуче знаєтеся на його творчості. Біллі. Ще далі. Біллі, що ти можеш робити за деньги? За деньги, Джонні, я можу зробити все. Що це за кіно? Оце я затрудняюсь сказати. Старший син був в фільмі, але це не він. Давайте згадувати. Фільм називається «За таким странним почуттям», коли тобі здається, що це вже було. Ти десь це вже бачив. Дежавю? Правильно. Поїхали. Я вам майже далі не підказувала. Як називається цей фільм? Ну, це «Старший син». Правильна відповідь. Давайте далі. А оцю, до речі, музичну стрічку я просто обожнюю. Дуже класний фільм. А, «Собака на сіні». Правильно, абсолютно правильна відповідь. Поїхали далі. Це вже трошки більш новий рік, новий фільм. Це кінець 80-х. Ну такий, знаєте, тут були популярні фільми про різні такі кримінальні історії. І от коли в цих кримінальних історіях задіяно четверо, як це називається? Затрудняюсь сказати, не пам'ятаю. Ну, шкода, згадуйте. Я сподіваюся, в наступних наших розіграшах вам пощастить. Якщо хтось із наших глядачів добре знається на фільмографії Миколи Караченцова, якщо є хтось із прихильників його таланту серед наших глядачів, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Поки що нагадаю, сьогодні будемо розповідати про такі новини. Виявляється, наш улюблений актор, от не Микола Караченцев, а інша зірка британського кіно Хью Лорі, отримав зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Будемо навіть показувати, як це виглядає. Будемо розповідати про те, яку інформацію свіжа преса нам сьогодні пропонує. Будемо говорити про кіно, яке насправді обожнює, переконана Таня так само. Розкажемо про те, які саме фільми, в яких кінотеатрах сьогодні починаються нові. І в нас вже є дзвінок. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Анатолій. Анатолій, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що за фільм у нас зображений на екрані? Що за фільм? Це кадр з якого фільму? Ми сьогодні відгадуємо фільми Миколи Караченцова. «Квартет», кажеться, як-то так називається. Правильно. Правильна відповідь, давайте, йти далі. Як називається ця стрічка, екранізація твору о Генрі? На Джонні Деппа трошки схожий, Караченцов. Да, тут схожий. І з фільмом «Рець». Так. Анатолій, ви знаєте, як називається цей фільм? Ви о Генрі читали? Дайте попробувати вспомнити. Давайте згадувати разом. «Королі капусти», по-моєму. «Королі та капуста» називається. Правильна відповідь, ми зараховуємо так, давайте далі. А це, до речі, кадр з мого улюбленого фільму, взагалі просто його обожнюю. Абсолютно фантастична стрічка. Щоб вам підказати, можу сказати, що ці двоє сидять у підніжжі, так би мовити, величезної склянки із чаєм.
Чи є у вас варіанти? Анатолій. Та, нема варіантів. Шкода, чекаємо. Ну, це, до речі, один з найбільш відомих його фільмів. Чекаємо на дзвінки тих, хто добре знається на фільмографії Миколи Караченцева. Підкажу, що фільм дійсно є одним із найбільш популярних. Дуже крутий тандем режисера та сценариста у цьому фільмі. Багато сюжетних ліній, практично фільм у фільмі. І от, власне, в цьому фільмі вся драма з Миколою Караченцевим розгортається біля скляни. Із чаєм. І твої підказки, я впевнена, вже почули наші телеглядачі, тому що активно до нас телефонують. Алло, доброго ранку. Доброго. Як вас звати? Інна. Інна, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що це за фільм після Аніних підказок? Так, це фільм «Дом, який построїв Хрест». Правильна відповідь, давайте далі. А ось цей фільм, у нас навіть у театрі була така постановка, я, до речі, сьогодні розповідала про кохання у кам'яному віці. Я не бачила цього фільму, да, кохання. Тут я не можу підказати, тут Тані краще. Детектив кам'яного віку. Ой. Чи є у вас варіанти? Ні, боюсь, що є. Тоді, на жаль, дякую за гру. Наступного дзвінка. Так. Хороша спроба, тим паче, от ви відгадали мій улюблений фільм. Будинок, який побудував Свіфт. Побачила його свого часу вперше, було 12 років. Після того безліч разів передивлялася, ніколи не набридає. Навпаки, кожного разу все цікавіше і цікавіше. Алло. Да, доброго утра. Як вас звати? Едуард. Едуард, я переконана, що ви знаєте, як називається цей фільм. Я надіюсь, що я правильно відповів. Ну, і бінго, так це і є. Це правильна відповідь. Давайте далі. Залишається лише одна картинка, один фільм. Якщо ви вгадаєте, ви будете нашим сьогоднішнім першим переможцем. Білі роси. Ну, ви прям точно наш переможець. Ви наш переможець. Ми вас вітаємо, Едуарде. Запрошення та подарунковий сертифікат до спортивного клубу «Тонус» тепер ваш.